«Дай Бог радіти». Це неймовірно, але ми вже майже добралися до фіналу подкасту про Григорія Сковороду, який називається «Сковорода тут і зараз». Це було масштабне дослідження, хоча насправді просто велика пригода, сповнена радощів і веселощів у вивчанні всього, що залишив нам у своїй літературній спадщині Григорій Савич Сковорода. І наостанок хотілося б поговорити про життя Григорія Сковороди. Але не просто про життя Григорія Сковороди, а про життя Григорія Сковороди. Про найвідомішу біографію українського містика і філософа, яка була написана його близьким другом і, звичайно ж, учнем Михайлом Ковалинським. Вперше книгу опублікували у 1886 році. Але, як відомо, вона була широко розповсюджена, справжній бестселер, ще до часів публікації. Її рукописними варіантами користувалось багато біографів Сковороди у 19 сторіччі. Ну, всі про Сковороду хотіли знати. Власне, по цій причині і ви слухаєте подкаст. Цінність біографії Ковалинського полягає саме в тому, що Ковалинський сприймав філософію і життя свого вчителя з позиції здібного учня. Ковалинського щиро цікавило вчення Сковороди. У своїй книзі він наче надавав мудрецю можливість роз'яснювати його світобачення для того, щоб читачі сприйняли саму сутність філософії містика. Так що це насправді не банальна біографія. От таким чином Ковалинський виступає у ролі Ромена Ролана, який вивчає Рамакрішну, або Карлоса Кастанеди, який досліджує мудрість Дона Хуана. Його Сковорода, як колись Сократ у Платона, говорить від себе і говорить багато. Сьогодні життя Григорія Сковороди сприймається як повноцінна частина сковородівського канону Марвел та DC Всесвіт, без якого вже неможливо сприймати вчення філософа у всій його цілісності. До речі, часто зібрання творів або повні зібрання творів Сковороди публікуються таким чином, що першим твором йде, власне, життя філософа від Ковалинського. Це дійсно як своєрідна біографія вступ до всього, що писав, говорив, думав і хотів передати своїм нащадкам, хоча насправді просто спілкувався з друзями, Григорій Сковорода. Я з вами сьогодні не зможу розбирати цей трактат, докладно, власне тому, що у багатьох минулих епізодах подкасту про Сковороду ми з вами цитували життя Сковороди. Тим більше ще й на самих перших епізодах. Переслухайте, якщо матимете можливість, про містицизм філософа, про те, в чому полягає сутність Сковороди. От, власне, краще за Ковалинського, про все це, про природу українського містика і філософа, дійсно, ніхто не казав. Тільки людина, яка пише біографію і при цьому усім серцем кохає того, про кого вона цю біографію пише, може настільки, навіть не глибоко, а скорше правдиво і з таким розумінням розкрити об'єкт свого дослідження. Подкаст «Сковорода тут і зараз» створено за допомогою та підтримці онлайн-медіа «Свідомі». Не соромтесь підписуватись. У Ковалинського у передмові до біографії Григорія Сковороди сказано наступне. «Поставлений між вічністю і часом, світлом і темрявою, істиною і брехнею, добром і злом, переважно обираючи істине, добре і досконале, а також виконуючи це у всякому місці, бутті, стані, званні, є мудрим, є праведним». А що означають ці слова?
А тут йдеться про свободу вибору людини, про свободу волі. Кожен із нас самостійно приймає рішення, ким йому бути – Далай-ламою або Адольфом Гітлером. І ось той, хто свідомо робить вибір на користь істинного, доброго і досконалого, той, хто цей добрий намір виконує скрізь і всюди, у всякому місці, бутті, стані, званні, ось той за Ковалинським, а точніше за Сковородою, і є мудрецем, той і є праведником. Мовляв, якщо ти дотримуєшся справжнього, за ґратами, у кріслі чиновника, під час читання, обіду, розмови, сну і навіть сидячи на унітазі, тоді можеш бути спокійним. Ти мудрий. Власне, тим-то Сковорода і займався духовною практикою. Він постійно концентрував свою увагу та свою волю на Господі. А шум думок, суєту світу він відкидав. Ось що означає ця фраза у Ковалинського. А далі у Ковалинського сказано так. Таким є чоловік, про якого тут піде мова. Саме таким він і бачив Сковороду. І саме таким Сковороду бачимо і ми з вами. Все своє життя, як відомо, Сковорода мандрував. Йому притаманна всесвітність, космополітизм. Він у всіх сенсах цих слів не зупинявся на одному місці. Куди не піде, там в нього і хата. Де не ляже спати, там і найкраще для нього місце. І це, до речі, я спеціально це кажу, абсолютно не заважало Сковороді любити Україну. Читаємо у Ковалинського. Дух його, тобто Сковороди, віддаляв його від будь-яких уподобань і, роблячи його прибульцем, переселенцем, мандрівником, виробляв у ньому серце громадянина всесвітнього, який, не маючи здобутків, кута, де голову прихилити, більше смакував насолоду від природи, прості задоволення, невинні, безтурботні, істинні. Тобто простота Сковороди – це насправді не якась простота аскета. Я відмовляюсь від усього світу, тому що хочу бути особливим. Хочу, щоб мене пам'ятали всі наступні покоління. Ось цього всього у Сковороді насправді не було. Він відмовлявся від того, що ми називаємо земним, не для того, щоб зробити над собою зусилля. Не тільки для того, щоб, власне, прославитись у віках. А для того, що йому це реально було непотрібне. Він своїм розумом і своїм серцем дійшов до того, що це зайве. І задався простим запитанням. А якщо ж це зайве, навіщо це мені? І виходить, що Сковорода для всіх нас – це такий собі приклад справжнього щасливого життя. Коли, звичайно ж, не про те йде мова, що ти маєш від усього відсторонюватись, а навпаки, коли тебе нічого не дратує, нічого не збиває з прямого шляху. От Сковорода цей шлях знайшов. І на його, власне, прикладі ми можемо знаходжувати свій особистий шлях. Читаємо у Ковалинського ще й таке. Сократу часто снився один сон. Він являвся йому в різних видах, але завжди наказував одне. «Сократе, займайся музикою!» Але оскільки найдосконаліша музика є філософія, то Сократ, наслідуючи сновидінню, більше і більше спонукався до неї прилягати, звертаючи всю любов і ревнощі до мудрості. Так він тлумачив свій сон. Власне, це дуже якісна ілюстрація того, як жив Сковорода, яке покликання до цього життя він бачив. Він також, як ви точно знаєте, займався музикою. І не тільки тому, що писав, називаємо це так, сонети. Не тільки тому, що грав на музичних інструментах і співав. От би його послухати. Ех, не було в ті часи у 18 сторіччі інтернету. Але музика
і філософія розуміються у цьому ковалинському тексті не в прямому значенні. Мова йде про те, щоб займатися мистецтвом, яке максимально розкриє твою власну природу, твоє царство небесне. І як і Сократ, Сковорода дійшов до того, що має пізнати істину життя. Ось в чому його сутність. А ось яким Григорій Сковорода був, читаємо у Ковалинського. Відмінний образ його, Григорія Сковороди, думок, вчення, життя, незабаром звернув до нього увагу всього суспільства тамтешнього. Такий він був особливий, що всі хотіли його знати, поговорити з ним, познайомитись. Він одягався пристойно, але просто. Їжу мав, що складається із зіл, плодів і молочних приправ. Вживав її ввечері після заходу сонця. М'яса і риби не їв. Причому, о Боже, зверніть увагу. Не за забобонами, але за своїм внутрішнім розташуванням, бо так хотів. І мав, як і всяка вільна людина, на це право. Для сну виділяв він часу свого не більше 4 годин на добу. О, Господи! Вставав до зорі, і коли дозволяла погода, завжди ходив пішки за місто прогулюватися чистим повітрям і садами. Це була така собі медитативна прогулянка у Сковороди. Ми про це вже якось у перших епізодах подкасту говорили. Завжди веселий, бадьорий, легкий, рухливий, помірний, цнотливий, всім задоволений, благодушний, сором'язливий перед усіма, балакучий, де не змушений ніким говорити, з усього виводить мораль, шанобливий до будь-якого стану людей, відвідував хворих, втішав сумних, поділяв останнє з бідними, вибирав і любив друзів по серцю їх, мав побожність без забобонів, вченість без хизування, обходження без лестощів. Ідеальні ж слова, і кожен би мріяв, щоб його найближчий друг, навіть і не учень, написав би подібні слова. Власне, навіть і через це Сковорода залишається настільки цікавим. Тому що не кожна пересічна людина, живе так, як жив Сковорода. Сковорода, як ви знаєте, любив усамітнення. А власне, тільки того і слід називати мудрим, хто вміє жити з самим собою. Про це читаємо у Ковалинського. Ніде так не споглядає себе людина, як на самоті. І недаремно сказано древнім мудрецем: усамітненим має бути або цар, або звір. Перебороти нудьгу, прокляти невдоволення, зайняти розум і серце вправами важливими, ублажити їх є ділом не інакше, як мудрого, що володіє собою, як цар усамітнений, священника Божого, що розуміє всюди сущий дух Господній і поклоняється йому. Власне, таким Сковорода й був. Сковорода, проводячи там, у Стариці, дні свої у бадьорості духу, веселості, безтурботності, благонадійності, часто говорив про тих, хто відвідує його. О, свобода! О, наука! Як бачите, це не аскет, який відірвався від суспільства тільки для того, щоб йому несли вино. А Сковорода любив гарне вино і в своїх листах доволі часто у друзів просив йому вислати той чи інший винний напій. Ні, Сковорода дійсно реалізував себе у щасті. Він, Сковорода, пише Ковалинський, думав, що щастя людини у тому, щоб, дізнавшись власну природу і власні здібності, реалізувати їх у своєму житті. Тобто роби те, що ти бажаєш. Абсолютна демократія, абсолютна свобода. Тому я часто і кажу, що сподіваюся, що таким собі своєрідним архетипом поведінки для будь-якого українця є, власне, Сковорода. Так, продовжує Ковалинський, багато богословів були б, можливо, кращими стряпчими у справах. Багато вчених – розносчиками, багато суддів – орачами, воєначальників – пастухами,
а ченців – цілувальниками. Кожен має знайти себе на своєму місці. І Сковорода це місце знайшов. От про що я вже вам декілька разів розповідав, але який це гарний приклад. Був він вегетаріанцем, але не казав усім: «Ви маєте бути виключно вегетаріанцями». Ні, він ніколи не поводив себе агресивно. А саме це, напевно, і показує, ну, напевно, у першу чергу показує, що людина є мудрою. Ну і останнє. І добра, і худа слава поширилася про нього. Про Сковороду. У всій Україні. І надалі. Багато хто сварив його. Деякі хвалили. Але всі хотіли бачити його. Можливо, за одну дивність і незвичайний спосіб життя його. Небагато ж знали його таким, яким він у точності був внутрішньо. Це неймовірно. 19 епізодів ми з вами розбираємо Григорія Сковороду. І ось нарешті ми підійшли до останнього. Так, сьогодні ми востаннє говорили про трактати, діалоги, поезію, листи і все-все-все-все, що залишив нам Григорій Сковорода. Але разом з онлайн-медіа свідомі, закликаю вас на них підписуватись і читати, що вони пишуть, ми хочемо підготувати для вас останній 20-й епізод подкасту «Сковорода тут і зараз», зробити його максимально онлайновим та живим. Ще над форматом працюємо. Напевно, там будуть відповіді на ваші запитання про філософа і не тільки. Ми відкриті для всіляких експериментів, але рано чи пізно програма буде сформована. Насправді, якщо підводити підсумки, а я б хотів це зробити, як то кажуть, від усього щирого серця, то потрібно сказати наступне. Так, ніколи такого не буде, що величезна кількість людей ринеться читати Григорія Сковороду. Саме тому, що навіть стиль і сутність творів Григорія Сковороди протирічить тому, щоб подібна література ставала масовою. Вибачте, це не сутінки і не 50 відтінків сірого. І це добре. Ні, навіть не добре. Це нормально. Нормально, що не кожному потрібен Сковорода. Ось це та думка, яку я часто доношу до людей, які цікавляться чимось і бідкаються через те, що інші не цікавляться. Ні, тут бідкатись не потрібно. Власне, для мене, так, дійсно, сама сутність феномену Сковороди все ж таки полягає у тому, що він, як твій добрий дядько чи татусь, завжди на тебе чекає. Здається, я вже приводив цей приклад, вибачте, якщо буду повторюватись, але Сковорода – це як річка у селищі. Вона тече в незалежності від того, хто у тому селищі живе, чи він думає про цю річку, чи він взагалі проживає все життя і жодного разу навіть річку не бачить. Але вона тече. І кожен, хто захоче з неї напитися, пізнати мудрість життя, той може прийти до річки, взяти у руки книги Григорія Сковороди або прослухати один чудовий подкаст і дізнатися про те, що Сковорода може йому подарувати, і напитися цією живою водою. От ким для мене є Сковорода. Він дійсно вартий тих великих годин мого життя, які я на нього витратив. І сподіваюся, що витратите колись або вже витратили ви також. Сковорода дуже цікавий. Дуже смішний, пізнавальний. Він розкриває нас, нам, про що я часто говорю останнім часом. І я не знаю іншого, дійсно, не знаю іншого українського письменника, який був би настільки сучасним. У тому числі і серед сучасних українських письменників. Для мене Сковорода – це дійсно еталон тієї людини, на яку я особисто хочу рівнятись. Мені не соромно його любити. А часто нам буває соромно за тих, з ким ми поряд. От Сковорода – це людина, яка надихає тебе ставати кращим. Як не цінувати подібне? Я не знаю. Дуже вам дякую за той шлях, який ви пройшли разом з нами. Буде, як я і казав, ще один епізод подкасту. Так би мовити, бонусний, подарунковий. Обіймаю всіх вас і в мільярдний раз закликаю читати Сковороду. Та й не тільки, бо у цих епізодах подкасту, які ви слухали, ми часто називали десятки, ну просто безкінечну кількість і інших авторів. Від Джонзи до Честертона. Така література.
здатна змінити все. Тобто нашу свідомість. Дякую вам. Текст і голос Станіслав Тарасенко. Продюсерка Круглій Ольга. Музика на цитатах та монтаж Петро Петровський. Свідомі.UA, 2024 рік, Україна.